спорт для всіх у кожному дворі. В Івано-Франківську відбулися чергові дитячі змагання з легкої атлетики. Цього разу спробувати свої сили у спортивних естафетах мали можливість юні мешканці мікрорайону Каскад. Змагалися в 6 видах легкоатлетичної програми, зокрема метання спису, біг з перешкодами та подолання дистанцій на швидкість. Такі фізичні навантаження вкрай потрібні дітям початкової та середньої школи, переконують в міському комітеті фізичної культури і спорту. Адже саме в цьому віці формується фізична підготовка та розумові навички. Діти доволі легко виконують ці вправи, бо вони насправді прості. Тут головне зрозуміти, як треба виконувати рухи. І знову ж таки, природня активність, тому що в цьому віці домінує розвиток швидкості. І якщо в цьому віці закладати дітям розвиток швидкості, спритності, стрибучості і певні елементи силових вправ, то вони виростуть просто фізично добре розвинутими, активними і кмітливими. Дворовий турнір зібрав близько 30 дітей на спортмайданчик 25-ї школи. Збіглися юні спортсмени з цілого мікрорайону. Гамір привабив і Анастасію, яка якраз прямувала в гості до однокласника. То я гуляла з друзями на стадіоні, ми замітили, що то є конкурси, та ми зразу пішли, думали прийняти участь, виграти. Тобі взагалі цікаві спортивні заходи? Так, я завжди спортом займаюся в школі, я завжди на естафети ходжу. Мешканець Каскаду Василь Засінчук вболіває за свою онучку. Каже, вона повсякчас бере участь у різноманітних дитячих змаганнях і нерідко посідає призові місця. Потрібно. Трошки зараз жарко було, то вже може діти більше на річці сидять, але купаються. Ну, взагалі то нормально. Мені дуже подобається. Тут буває дуже часто я бачу ці ігри проходять тут на цьому стадіоні. Організували дитячі вуличні змагання спортивний клуб «Ластівка» та міськспорткомітет. З початком навчального року акція «Спорт для всіх у кожному дворі» продовжить свій маршрут іншими мікрорайонами, запевняють організатори. Щоправда, такі турніри відбуватимуться лише після шкільних уроків. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Українець, новини на Вежі.